Добрий день, шановні колеги. Сьогоднішня тема – регіональний розвиток. Ми запросили сьогодні голів обласних рад і агенцій, там, де вони створені, в областях. І хотілося б, щоб після того, я зараз представлю всіх спікерів після отримання інформації зі студії, щоб ми отримали зворотній зв'язок, відповіді, запитання, аналіз ситуації з тим, щоб розуміти і проблематику краще, і напрацювати рекомендації, які потім можна буде в практичній діяльності використовувати. Буквально два слова перед тим, як презентувати сьогодні всіх, хто знаходиться в студії, і дати можливість донести колегам інформацію до вас. Хочу сказати про те, що свою точку зору, що на сьогоднішній день з одного боку є державна стратегія регіонального розвитку, яку уряд створив, тобто затвердив в серпні 2014 року на період до 2020. З іншого боку, раніше ще в 2005 році був прийнятий закон Верховної Ради про стимулювання розвитку регіонів. Є в нас концепція реформування місцевого самоврядування, але, на жаль, в ній немає відсутнє там поняття регіональної політики. Тобто є ще ряд документів, але всі вони якось, це на мою думку, суб'єктивно, мене може експерти поправлять, і представники міністерства працюють паралельно, і немає між ними такої кореспонденції необхідної. І тому, безумовно, для того, щоб сьогодні в регіонах отримати більшу відповідальність і відчути можливості, в першу чергу, регіонального розвитку і знайти шлях їх реалізації, то, безумовно, потрібен науковий такий підхід, використання кращих практик, і саме головне, щоб ми опиралися на ті документи стратегічні, які законодавчі, нормативні, прийняті в державі, якщо є необхідність, а я бачу цьому необхідність, виходили з ініціативою і коригували їх, щоб всім було зрозуміло, і в цьому процесі повинні приймати участь не тільки центральні органи влади, а, безумовно, повинен бути почутий кожен регіон, його особливості, і всі повинні розуміти, яким чином вони ці можливості можуть реалізувати. Я думаю, що під час дискусії готовий буде також приймати участь і говорити і про Державний фонд регіонального розвитку. Ми його як голови обласних рад розглядали як стимул, але, на жаль, на сьогоднішній день при формуванні бюджету норма, яка передбачена для формування Державного фонду регіонального розвитку не менше 1% від загального фонду державного бюджету, вона не витримується. Хотілося, щоб це було передбачуємо на середньостроковий термін, бо планувати, готувати проєкти, і дійсно ми так і думали, що це повинен бути саме проєктний підхід. І на середньострокову, довгострокову перспективу, безумовно, можна, коли ти бачиш прогнозовану роботу. І багато інших речей, про які ми сьогодні обов'язково поговоримо. Сьогодні в студії у нас Олена Анатоліївна Бойко, генеральний директор Директорату регіонального розвитку, Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства, Юрій Іванович Третяк, керівник групи радників з впровадження державної регіональної політики в Україні, програми «Юрід з Європою», Анатолій Федорович Ткачук, радник з питань законодавчого забезпечення регіонального розвитку, Василь В'ячеславович Кашевський. Я, можна, щоб скоротити час, просто буду називати поважними радниками і далі по тексту. Всі вас дуже добре знають в державі. Радник Василь Миколаївич Федюк, Олександр Олексійович Дудка, Олександр Юрійович Даниленко, Олег Віталійович Тимощук, Юрій Миколаївич Андрійчук, голова секретаріату Української асоціації. І от таким складом ми сьогодні будемо працювати. Тому я зразу надаю слово
представлення Анатолію Бойко, а далі потім по порядку нашим поважним експертам. Будь ласка. Дякую, Сергій Іванович. Чутно мене? Чутно мене? Дякую, Сергій Іванович. Хочу подякувати асоціації за надану можливість поспілкуватися з колегами з регіонів, обговорити поточні питання, обговорити проблеми, напрацювати певні конструктивні рішення. І в продовження ваших слів щодо законодавчої основи, щодо необхідності вдосконалення законодавства, певним чином синхронізації його, я в своїх словах трошки зупинюся на той... роботі, яка на сьогодні проводиться Мінрегіоном в контексті цих змін. Хочу нагадати колегам, що дійсно з 2015 року з прийняттям закону про засади у нас створена нормативна база для формування агенції регіонального розвитку. Було розроблено типове положення. Під час формування таких законодавчих основ ми спробували використовувати досвід провідних країн, які мають в своєму досвіді створення таких агенцій, які є дійсно осередками співпраці між владою і бізнесом, які допомагають розробці стратегічних планових документів, пошуку інвесторів, залученні інвестицій міжнародної технічної допомоги, розробці розвиткових проєктів. Такі агенції у нас активно дуже створювалися з прийняттям закону в 16-му році, в 17-му роках. Ми маємо практично 3 роки вже, коли агенції в 16 регіонах, те, що фактично створені, запрацювали. Маємо певні результати їх роботи. Я думаю, що сьогодні ми будемо теж детально на них зупинятися і обговоримо ті проблеми, які існують з функціонуванням агенцій, з їх заснуванням, з фінансуванням насамперед, бо це є основна проблема, яка перешкоджає ефективному функціонуванню агенції. Але є ще декілька питань, які стосуються саме активної участі місцевої влади у створенні і розвитку таких агенцій. Ми маємо, Мінрегіон має приклади, має звернення від агенції регіонального розвитку, що не завжди обласна місцева влада розуміє важливість заснування таких агенцій. Не завжди місцева обласна влада залучає агенції регіонального розвитку в свою роботу щодо стратегічного планування, участі в пошуках інвесторів, пошуку розробки інвестиційних проєктів. Колеги, ми всі прекрасно розуміємо, що з часом змінюється усе. В країні змінюються на сьогодні певні процедури, певні правила реалізації державної регіональної політики на місцях. І Міністерство регіонального розвитку вже починаючи з цього року буде запроваджувати певні законодавчі ініціативи, які стосуються зміни парадигми державного інвестування, зміни правил, зміни критеріїв. Це покладе певним чином зобов'язання на регіони готувати і подавати якісні інвестиційні проекти, які в першу чергу відповідають регіональним стратегіям розвитку і планам заходів з їх реалізації. Тому насамперед важливим є розробка якісних регіональних стратегій і планів, підготовка якісних технічних завдань, проведення прозорих відкритих конкурсів на проекти по тим технічним завданням, і відповідний супровід і моніторинг реалізації цих проєктів. І саме в цьому контексті ми, як міністерство, передбачаємо провідну роль саме агенції регіонального розвитку. Вони мають стати тими допоміжними органом для обласної влади, для місцевої влади, органом координації між владою і бізнесом для пошуку найцікавіших, найефективніших проєктів. Що стосується низки законодавчих змін, які ми зараз готуємо, це внесення змін до деяких законів, зокрема закону про засади державної регіональної політики, те, що стосується саме функціонування, заснування і функціонування агенції регіонального розвитку. Це зміни до закону про стимулювання розвитку регіонів, це зміни до низки нормативних актів, які стосуються бюджетного і податкового законодавства. Я думаю, що не треба нікому тут нагадувати на важливість інституційної підтримки на регіональному
на регіональному рівні щодо регіонального розвитку. Я думаю, що нікому не треба нагадувати на те, що вкладаючи зусилля, кошти і час в створення подібного роду установ, ви в першу чергу допомагаєте самі собі. Ви допомагаєте собі, ви економите свій власний час на пошук ефективних проєктів, на пошук ефективних інвесторів. Ви зможете таким чином конкурувати на рівні з іншими регіонами за певні фінансові ресурси. І в першу чергу мова йде саме про державні ресурси, тому що ми маємо відходити від принципів, коли всім просто роздається на місця певний обсяг коштів, а ви далі робіть з ними все, що хочете. Ні. Ми все ж таки схиляємося до думки, що за певний ресурс, що стосується державної підтримки регіонального розвитку, регіони мають певним чином конкурувати. Вони мають довести, що вони здатні реалізовувати інвестиційні проекти, вони здатні їх моніторити, вони здатні забезпечувати потім сталий результат від їх реалізації. Тому бажаю всім нам сьогодні плідно попрацювати і напрацювати ті необхідні зміни, пропозиції, які допоможуть нам досягти в цьому успіху. Дякую. Дякую, Олена Анатоліївна. Я думаю, що ми спочатку послухаємо інформацію, а потім уже організуємо зворотній зв'язок і дискусію. Третяк Юрій Іванович. Василь, я вибачаюся. Да, спочатку Василь Вячеславович Кашевський, будь ласка. Я почну свою доповідь з того, що на початку цього року за допомогою центрів розвитку місцевого самоврядування ми провели моніторинг ефективності проєктів, які були профінансовані в рамках Державного фонду регіонального розвитку впродовж 15-го, 16-го і 17-го років, і реалізація яких завершилася. Тобто предметом моніторингу були тільки проєкти, які завершені, мають статус завершених. В презентації для тих, хто буде мати бажання потім детально ознайомитись, є першоджерела інформації про масив даних, який був аналізувався. І на основі цього масиву даних я зараз вам запропоную коротенькі висновки, де кожен регіон зможе знайти себе і побачити, порівняти себе у відповідності до позиції з іншими регіонами. Передусім я почну з дуже коротких ключових висновків, які ми зробили на основі цього моніторингу. Висновки такі. Значить, як ви знаєте, ключовим завданням державної регіональної політики є не просто роздача в регіони коштів для того, щоб вони роздавалися по виборчим округам, а підвищення конкурентоспроможності регіонів і забезпечення зростань до бюджетів різних рівнів. Саме з цією метою державна регіональна політика передбачає спочатку розробити регіональні стратегії розвитку, а потім профінансувати ті проекти, які забезпечують реалізацію цих стратегій. Досвід попередніх 3 років продемонстрував, що регіони ці нові повноваження використали не так, як це було задумано. Зокрема, жодної копійки з Державного фонду регіонального розвитку не було інвестовано у 82% завдань всіх регіональних стратегій. Уявляєте? 18% з того, що запланували, фінансували лише 18%. Два питання. Або запланували забагато, або фінансували не те, що заплановано. Тобто, за великим рахунком, кошти державної регіональної політики могли бути інвестовані більш ефективно. Чия в цьому заслуга? Заслуга передусім регіонів, органів регіональної влади. Я не говорю тільки, що це обласна адміністрація, це також і депутати, обласні ради, тобто ті люди, які на рівні регіону беруть участь у прийнятті рішень. 35% проєктів взагалі
які були профінансовані, взагалі були не передбачені відповідним планом заходів з реалізації регіональної стратегії розвитку. Наступний слайд, будь ласка. Тут схематично тематичні напрямки проєктів. Як ви можете бачити, найбільше проєктів від Закарпатської області. Про що це свідчить? Це свідчить про те, що там проєкти дуже дрібні. Дуже багато, дуже дрібних проєктів. Знову ж таки, проєкти співробітництва громад і проєкти від об'єднаних громад. Є регіони, в яких таких проєктів нуль. Наступний слайд. Територія впливу проєктів. Ми говоримо, що державний фонд – це фонд регіонального розвитку, але коли подивимося, які проєкти він фінансував, то 66% всіх проєктів – це не проєкти регіонального розвитку, це проєкти місцевого розвитку, тобто які впливають на одну або хоча б частину громади, тобто не впливають на кілька громад, на район, на регіон. Звичайно, що цей факт демонструє з одного боку неспроможність заявників, неготовність заявників подавати більш масштабні проекти, а з іншого боку він демонструє неготовність і слабкість регіональних органів влади готувати проекти, які спрямовані на весь регіон. На жаль, дуже багато регіональних органів влади працюють в так званому режимі транзитного серверу, тобто розсилають по селам і селищам і містам, давайте пропозиції, зібрали пропозиції, узагальнили і ось відібрали з того проєкти. Самі не здійснюють підготовку проєктів. Тут якраз в цьому аспекті, якщо у вас не вистачає можливості готувати проєкти, які мають вплив на регіон, тобто впливають на регіональний розвиток, залучайте різні інституції, створюйте агенції регіонального розвитку, співпрацюйте з різними інституціями. Але бачите ганебний факт, що більшість проєктів – це дрібнесенькі проєкти. Наступний слайд, будь ласка. Ось так виглядає картина у розрізі регіонів. Наступний слайд. Ось. В розрізі регіонів. Як бачите, деякі регіони подавали дуже багато дрібних проєктів, деякі регіони подавали проєкти більш масштабні, які мають вплив на, принаймні, на регіон, на частину регіону. Кожен себе тут може знайти і зробити висновки для наступного періоду впровадження планів реалізації регіональних стратегій. Наступний слайд, будь ласка. Сфери реалізації проєктів. Коли ми проаналізуємо весь спектр тематик, на які можна було подавати проекти, то бачимо, що безумовними лідерами в нас є шкільна освіта, водопостачання, газу, тепло, електрозабезпечення і дороги. Тобто, можна сказати, що більшість сфер, на які були потрачені кошти, якщо сумарно подивитися по коштам, були інвестовані не у тих сферах, які мають прямий і великий вплив на підвищення конкурентоспроможності регіональної економіки. Наступний слайд, будь ласка. Дуже важливе питання – це відповідність проєктів завданням регіональних стратегій. Червона частина стовпчика – це ті завдання регіональної стратегії, до яких взагалі не було жодного проєкту від ДФРР. Ну, можна припустити, що всі ці завдання фінансувалися за рахунок, наприклад, обласних або місцевих бюджетів, але я переконаний, що частка фінансування там просто мізерна. Ось. І на даний момент ДФРР є найбільшим джерелом фінансування регіональних стратегій. Тобто оці червоні стовпчики – це сигнал для вас, для того, щоб ви зрозуміли, що, ну, по-перше, не треба багато фантазувати, коли ми плануємо, а з іншого боку, якщо вже запланували, то потрібно це фінансувати. Наступний слайд. Технічні завдання на проекти. Технічні завдання на проекти є основою проекту. Власне, де вони повинні братися? Вони повинні братися з плану реалізації стратегії,
і в незмінному вигляді використовуватись для підготовки проєкту. Власне, на основі цього технічного завдання повинні готуватися проєкти. Що ми бачимо по факту роботи фонду? Бачимо по факту роботи фонду, що в деяких регіонах червоні стовпчики, діаграми – це технічного завдання взагалі нема. Жовтий колір – це технічне завдання взяли і на власний розсуд змінили заявники. І на регіональному рівні ніхто на це не звернув увагу. Таким чином, це є простір для вдосконалення у майбутньому використовувати лише технічні завдання, які є в планах реалізації стратегії. Наступний слайд, будь ласка. Цікаве питання. Чисельність населення громади, у якій реалізовувався проєкт. Ми проаналізували, куди були інвестовані кошти, і громади, у яких є громади, у яких населення скорочується, не змінюється і зростає. Ми розуміємо, що загалом в Україні зараз значна депопуляція і велика кількість населених пунктів втрачають мешканців. Однак лише дві області, два регіони є такі, що інвестували ресурси ДФРР у ті громади, які не вимирають. Це Київська область і Рівненська область. Наступний слайд, будь ласка. З усього переліку проєктів ми вибрали проєкти дошкільної освіти і подивилися, а як же ж співвідносяться ці проєкти дошкільної освіти з чисельністю населення громад. І бачимо, що в 61% випадків проєкти дошкільної освіти профінансовані у громади, які вимирають. Тобто у яких чисельність дітей скорочується. Наступний слайд, будь ласка. Зокрема, ось приклад. Для мене, наприклад, було відкриттям, що Волинська область і Закарпаття інвестували кошти ДФРР, причому значну частину коштів, у проекти дитячих садків у селах, які вимирають, при тому, що ці дві області мають одні з найкращих по Україні показників природного приросту населення. Невідомо, за якими принципами там відбиралися проекти, що в результаті вибрані були от саме такі. Будь ласка, наступний слайд. У рамках проєктів ДФРР 925 проєктів створили нові робочі місця. Як ви бачите, ось тут рейтинг тих регіонів, де були створені нові робочі місця. Але давайте подивимося, у яких сферах ці робочі місця були створені. Наступний слайд. Всі ці робочі місця були створені у соціальній сфері. І замість того, аби генерувати надходження до місцевих бюджетів, фактично лягли додатковим фінансовим тягарем на місцеві бюджети. Тут ви бачите сфери, у яких були створені нові робочі місця. Я прекрасно розумію, що більшість громад зацікавлені забезпечити належний рівень надання послуг населенню і використовують усі можливості, усі доступні ресурси для того, щоб це зробити. Але варто не забувати, що такий інструмент, як Державний фонд регіонального розвитку, він був створений не для цього. Це зовсім інший фінансовий інструмент. На жаль, регіони цього поки що не розуміють. І потрібно це пояснювати і доносити, і дуже прискіпливо проекти відбирати так, щоб ні в кого не викликало сумнівів доцільність фінансування цього фонду. Зараз він фінансує не те, заради чого він був створений. В більшості не те. Наступний слайд, будь ласка. Про якість заповнених аплікаційних форм проєкту. Тут ви можете побачити, там де темна частина стовпчика, це про кількість проєктів, які повністю заповнені. Там, де світла частина стовпчика,
це ті проекти, які слабо заповнені. Кожен регіон може знайти себе в цьому рейтингу. Тут позначено регіони, у яких є найбільш повні описи проектних заявок, і регіони, у яких є найменш повні описи. Найбільш повні – це Рівненська область, найменш повні – це Миколаївська і Дніпропетровська області. Наступний слайд. Аналізувався також логічний взаємозв'язок між розділами проєктної заявки, тому що деякі заявки написані буквально таким чином, що в описі проблеми написана проблема одна, мета інша, заходи зовсім інші, тобто немає логічного взаємозв'язку і заявка не носить цілісного характеру. На жаль, такі проекти були профінансовані, і найбільша частина таких проєктів – це Волинська, Дніпропетровська, Миколаївська, Одеська, Чернігівська області, Кіровоградська. Тобто ті проєкти, де не було логічного взаємозв'язку. Найкраще в цьому плані виглядає Луганська, Львівська і Сумська області. Ще Харківська непогано. Наступний слайд, будь ласка. Дуже важлива частина проєктної заявки, по якій можна подивитися, наскільки ефективним є проєкт, чи досягає він заявлених результатів. В Україні всі попередні роки бюджетні кошти виділялися, використовувалися на принципі кошти використані або кошти не використані. Якщо кошти використані, це добре. Якщо кошти не використані, це погано. І далі глибина аналізу, тобто глибший аналіз не робився, на жаль. Державний фонд регіонального розвитку зробив спробу, заклав основи для того, щоб моніторити ефективність складання коштів. На жаль, велику частину проєктів промоніторити просто неможливо, тому що там взагалі відсутні індикатори для оцінки ефективності цих проєктів. І дуже важливо, що регіональні органи влади допустили такі проєкти, які неможливо промоніторити, допустили до числа переможців. Червоний стовпчик, це червоний стовпчик діаграми, це частка тих проєктів, у яких взагалі відсутні показники ефективності. Наступний слайд. Звіт про досягнуті результати. Величезна частина на порталі ДФРР відсутніх звітів про досягнуті результати. Порівняно краще в цьому плані виглядають Донецька, Львівська, і Сумська, і Черкаська області, і Харківська. Решта мають величезну частину проєктів, які взагалі відсутні, звіти про які відсутні на веб-порталі Державного фонду регіонального розвитку. І останній слайд. Чи наявні фото, які демонструють досягнуті результати. З фотографіями ситуація трошки краща, але не принципово. Все одно майже всі регіони, крім Рівненської області і Запорізької, трапляються проекти, в яких немає жодного фото про реалізовані проекти. Як бачимо, картина в більшості демонструє, з одного боку, неготовність регіонального рівня влади до того, щоб ефективно впроваджувати політику регіонального розвитку. Тобто держава вам передала повноваження і ресурси на розвиток свого регіону, а регіональні органи влади цими ресурсами поки що користаються невміло. Це не як докір, це як можливість для вдосконалення, тому що державна регіональна політика в Україні вдосконалюється, і ми будемо сподіватися, що ви, як політики регіонального рівня, докладете всіх зусиль для того, аби в наступні програмні періоди впровадження стратегій
розробки нових стратегій були враховані помилки першого етапу. Перший етап – це такий пробний етап, коли всі тільки навчаються, що таке стратегії, що таке проекти, як з ними працювати. Ви вчитеся їх писати, подавати. Треба розуміти, що в подальшому ці проекти будуть чітко моніторитися, в подальшому ці проекти будуть відстежуватися ефективність. І ми живемо в часи, коли інформація стає все більш доступною, і з одного боку досягнення кожного регіону будуть видимі, і помилки кожного регіону також будуть видимі і доступні для ваших виборців. Тому давайте думати про краще майбутнє для наших виборців уже сьогодні. Дякую. Дякую, Василь Вячеславович. Дуже цікава інформація, аналіз глибокий. Зараз слово я надаю Юрію Івановичу Тюрєву, будь ласка. Дякую, Сергій Іванович. І дуже дякую асоціації за можливість сьогодні включитися з обласними відеозв'язок з обласними радами для того, щоб поговорити з двох питань. Як вже ми почали з питань фінансування, питань планування, питань реалізації регіонального розвитку. Власне, це дуже хороший вступ до того питання, про яке я зроблю повідомлення. Це дуже пов'язані питання, оскільки, коли ми говоримо про агенції регіонального розвитку, це інституції, які створені в рамках системи управління регіональним розвитком, яка ось нещодавно лише була започаткована. І важливо розуміти, що агенції регіонального розвитку не існують у відриві від цієї системи. Вони є частиною системи планування, фінансування і реалізації державної регіональної політики, відповідних планувальних документів. І тому ми їх повинні про них говорити саме в контексті всієї системи. І я підготував таку досить довгу презентацію, мабуть, якісь слайди я упущу, але хотів би, щоб з ними була можливість познайомитись пізніше, надішлемо цю інформацію. Але в першій частині я б хотів подати інформацію про те, як дослідники, які аналізували інституційне забезпечення розвитку регіонів в країнах Європи, от які ключові, до яких ключових таких висновків вони прийшли, які основні які висновки, як відбувалася еволюція інституційного забезпечення. Певні такі концептуальні засади. Я вважаю, що це дуже важливо про це сказати в контексті агенції регіонального розвитку, тому що агенція є справді дуже унікальною інституцією. Дуже унікальною інституцією. І я хочу привернути вашу увагу до презентації. Власне кажучи, якщо говорити про підходи до регіонального розвитку в країнах Європи, то є три такі ключові етапи. Перший етап – це ще в 50-х роках минулого століття. Вважалося, що інвестиції у фізичний капітал є запорукою економічного розвитку. От виключно фізичний капітал дозволяє збільшувати ВВП, зайнятість, залучати інвестиції і так далі. Можна презентацію? Починаючи з 80-х років, додавалося до цієї концепції, що лише інвестиції у фізичний капітал, ще два важливих чинника економічного розвитку. Це інновації і освіта. Але освіта у вигляді навичок людей, не у вигляді ремонтів тих чи інших об'єктів. Так? Тобто 80-ті роки, ще ми говоримо, 80-ті роки минулого століття. На початку 2000-х дослідники почали стверджувати про те, що існування так званих формальних і неформальних інституцій на регіональному рівні, саме на регіональному рівні, є більш важливим фактором економічного розвитку, ніж традиційні ось ці фактори, якими є там матеріальні, людські ресурси, торгівля чи трансфер технологій. Існування формальних і неформальних інституцій. Далі, будь ласка. Як визначаються формальні і неформальні інституції? Власне, до формальних інституцій або твердих так званих інституцій відносяться
загальноприйняті правила, такі як закони, статути, підзаконні акти, положення. Це питання верховенства права, права власності, контракти на систему, контракти та система моніторингу конкуренції. Це формальні інститути. До неформальних, так званих м'яких інститутів, або спільнот, або соціального капіталу. Це норми, традиції, соціальні угоди, між особистісні контакти, стосунки та неформальні мережі, які мають важливе значення для формування довіри. Я зацитував ці визначення, тому що ось питання довіри на регіональному рівні між всіма гравцями, які займаються регіональним розвитком, є ключовим сьогодні. Я говорю зараз про ситуацію, який превалює підхід в розвитку регіонів в країнах Європи сьогодні. Так? Тобто сьогодні на перше місце ставиться довіра між всіма гравцями, залучення всіх цих гравців і їхнє функціонування у формі так званих неформальних інституцій. Наступний слайд, будь ласка. Вважається, що ось ці інституційні механізми, особливо неформальні, найкраще працюють на регіональному та місцевому рівнях. Інституції генерують довіру, вони дозволяють зменшити транзакційні витрати, сприяють прозорості, і є такий ще термін, змащують функціонування ринку праці. Я цитую, як дослідники це означають. Так? І знову ж таки, ключовий висновок, що якість ось цих формальних і неформальних інституцій є ключовою для економічного зростання територій і навіть є важливішим, ніж питання географічного розташування. І от є країни, які підтверджують своїм існуванням, власне, ці постулати. Так? Є така країна, як Ізраїль, яка не має абсолютно ніяких ресурсів, виключно за рахунок людського ресурсу, за рахунок ось цих формальних і неформальних інституцій, досягається досить серйозний рівень економічного зростання. Наступний слайд, будь ласка. Також визначається дослідниками поняття інституційного капіталу або інституційної зрілості. Це, власне, комбінація і взаємовідносини, і культура взаємовідносин між різними гравцями, і ось ця соціальна атмосфера кожної конкретної місцевості чи локації. Інституційний капітал – це спроможність території адаптуватися до зміни умов, генерувати та засвоювати інновації. Тобто від якості інституцій, які знаходяться на регіональному рівні, від їхньої взаємодії залежить можливість адаптуватися до змін, які дуже швидко відбуваються. Власне кажучи, дослідження теж підтверджують, що за відсутності певних адекватних інституцій, як правило, політика місцевого чи регіонального розвитку дуже часто зазнає невдач. І я думаю, що це, мабуть, і якоюсь мірою і ситуація, яка сьогодні спостерігається в Україні. Наступний слайд, будь ласка. Також виділяється поняття так званого інституційного склерозу. Це коли в інституційно слабких середовищах відбувається надмірне домінування еліт. Так? І це сприяє поширенню невдоволення і недовіри, власне, а як було зазначено вище, довіра є надзвичайно важливим фактором економічного розвитку в нових обставинах. І фактично втрачається інтерес ключових гравців до процесів розвитку. І це теж є характеристика, яка сьогодні описує ситуацію в Україні. Тому що це саме те, що сьогодні в нас сталося. У нас значною мірою захоплені інструменти регіонального розвитку, вони захоплені певними, захоплені – це таке слово не дуже так, тобто домінують в прийнятті рішень еліти, не зовсім справедливо, не відповідно навіть до того законодавства, яке правильно, нормально прописано, відбувається розподіл певних ресурсів. І ми бачимо, що дуже багато гравців втратили інтерес до цієї системи, вони вже не пропонують проєктів і, відповідно, розвиток не відбувається. Наступний, будь ласка, слайд.
Отже, це було представлення, скажімо так, ситуації, яка дослідниками, європейськими дослідниками, власне, проаналізована за історію існування регіональної політики в країнах Європейського Союзу. Тобто це не якісь унікальні проблеми для нас, це проблеми, які, власне, притаманні будь-якій країні, будь-якому регіону. І якщо ми подивимося, в якому контексті ми сьогодні говоримо про агенції регіонального розвитку, і чому ми про них говоримо? Ну, по-перше, дуже важливо проаналізувати, що ж відбулося з 91-го року і до моменту, коли ми говоримо вже про так звану нову державну регіональну політику. Я хочу всім нагадати, що ще зовсім недавно, чи почну, напевно, з іншого, що важливо сказати, що диспропорції розвитку як між Києвом і регіонами, так і всередині між регіонами продовжують зростати. На жаль, функціонування регіональної політики за стільки років, чи відсутність її певною мірою, призвели до того, що те, що повинна вирішувати регіональна політика, власне, не вирішувалося. Ми фактично завжди, ситуація зараз така, мали дотаційні обласні бюджети в основному, так, за винятком там в різні часи від 3 там до 6 областей. В нас з 91-го року пізніше, так, коли вже в 2000-х роках, коли з'явилися субвенції на соціально-економічний розвиток областей, відбувався абсолютно несправедливий розподіл цих коштів між областями. В нас до 2014 року воно було присутнє стратегічне планування, але воно не реалізовувалося. Так, закон про засади про стимулювання розвитку регіонів він визначав необхідність розроблення стратегії, але ці стратегії, можна сказати, були лише на папері. Те, про що говорив пан Василь, обласний рівень фактично механічно перерозподіляє кошти на вирішення поточних локальних проблем. Ситуація значною мірою зберігається і зараз. Ми ще пам'ятаємо, як донедавна фінансувалися так звані захищені статті, виключно не було інвестиційних витрат на будь-які розвиткові проекти, так званий інвестиційний голод. І ця ситуація кардинально змінилася зараз з реформами, які здійснюються. І ключова проблема, на мою думку, це, як і в 50-х роках минулого століття, в країнах ЄС сьогодні залишається трактування розвитку територій виключно як інвестиції у фізичний капітал. Це є минуле століття, середина минулого століття. З 2014 року ситуація змінюється кардинально в кращий бік, так, децентралізація, спроможність територіальних громад до управління підвищується. Кошти на вирішення ось цих локальних проблем з'явилися сьогодні в територіальних громадах. І ми сьогодні говоримо, що обласний рівень, субнаціональний рівень, він повинен бути гравцем в питаннях розвитку. Він не повинен механістично перерозподіляти кошти між певними громадами на вирішення їхніх локальних проблем. Він повинен визначати проблеми на рівні регіону, не на рівні локальному, дуже локальному, на мікрорегіональному рівні, так? А основне, що він повинен зробити, це він повинен визначити потенціали, куди, інвестувавши 1 гривню, можна отримати 5, 10, 20 і так далі. Наступний слайд, будь ласка. Отже, ключова зміна, яка відбулася з прийняттям ось нового законодавства про засади, ця зміна полягає в тому, що сьогодні в Україні, принаймні законодавчо закріплено реалізацію децентралізованої політики регіонального розвитку. Значні можливості були опущені на рівень регіонів. Кожен регіон сьогодні, відповідно до закону про засади, має можливість виявити і реалізувати свій ось цей прихований, недооцінений потенціал розвитку через розроблення стратегії у спосіб, який дозволяє залучити якомога ширший спектр ключових суб'єктів розвитку регіону. Так? І через таку унікальну стратегію регіон повинен вийти на проекти, на конкретні проекти, які повинні допомагати розвивати так інфраструктуру, економічну інфраструктуру, соціальну, але там, де це є найбільш проблемно,
там, де територіальна громада ще не, ну, чи не має коштів, чи дуже гостро стоїть проблема, де регіон повинен втрутитися. Так? Але в першу чергу має бути розвиток економічної інфраструктури, розвиток людського капіталу, створення сприятливого середовища для розвитку бізнесу, розвиток інновацій, розвиток управлінської спроможності. Ось це ті теми, над якими повинен працювати регіональна влада спільно з усіма партнерами, для того, щоб була підвищилась конкурентна спроможність регіонів, відбулася згуртованість і ефективне управління регіонального розвитку. Наступний слайд, будь ласка. Отже, агенції регіонального розвитку. Такий довгий вступ до ключового питання. Яка роль агенцій? Яку роль законодавець надав саме цим інституціям? Роль агенції полягає в тому, щоб забезпечити, супроводжувати, організовувати процес стратегічного планування і управління регіональним розвитком. Саме стратегічного управління. Оскільки сьогодні є для цього можливості, держава створила, знову ж таки, систему планування, надала кошти на кожному регіону відповідно до, по формулі, відповідно по певних критеріях. Так? Немає ситуації, яка була раніше. Раніше якісь регіони отримували від держави кошти, обласних бюджетів розвитку фактично не було. Сьогодні держава дала інструмент стратегії і кошти кожному регіону. І зобов'язала регіональний рівень організувати розроблення стратегії і стратегічне управління цим розвитком на основі проєктів. І ось агенція, власне, має бути центром об'єднання ось цього широкого кола заінтересованих осіб, влади, великого бізнесу, малого, середнього, науки, організацій громадянського суспільства, залучення їх у процеси регіонального розвитку. Тобто агенція повинна стати каталізатором формування ось цієї неформальної складової інституційного капіталу, який сьогодні є найголовнішим трендом регіонального розвитку в країнах Європи. Наступний слайд, будь ласка. Які ключові функції, чим повинна займатися агенція? Таких функцій є три. Перша функція – це, власне, координація і забезпечення розроблення процесу стратегічного планування і моніторинг соціально-економічного розвитку регіонів. Що сьогодні не робиться в обласних державних адміністраціях? Ми дуже часто чуємо, що для чого агенції, якщо є обласна державна адміністрація, є відповідний департамент, він все робить. На жаль, не робиться якісний аналіз соціально-економічного розвитку регіону. Ми працювали з пілотними областями. Ми бачимо, що немає мотивації сьогодні в департаментах економічного розвитку якісно аналізувати, приходити до якісних висновків. Це робиться механістично, це робиться на вимогу законодавства, так? А не з метою використати потім цю інформацію практично і на основі неї працювати і задіювати її в роботу. Так? Це ключова, тобто агенція повинна фактично постійно забезпечувати взаємозв'язок різних акторів, які повинні слідкувати за тим, як реалізовується стратегія, які повинні розуміти, які проекти реалізовуються, де є необхідність розробити проект, організувати роботу над розробкою цього проекту. Це повинна робити агенція. І відповідно моніторити на замовлення, в тому числі центральної влади, така може бути таке замовлення, і про це зараз іде теж мова, про те, щоб, наприклад, через агенції моніторити використання державних інвестицій, державних програм, субвенцій, які надходять на регіональний рівень, як вони використовуються, давати звіти на центральний рівень. Наступний слайд. Друга функція, власне кажучи, це розроблення, реалізація, моніторинг, впровадження проєктів регіонального розвитку. Але тут хочу наголосити на дуже важливому аспекті. Справа в тому, що не можна допустити, щоб агенції регіонального розвитку стали монополістами на розроблення і реалізацію власними силами проєктів регіонального розвитку. Не в цьому їхнє завдання. Їхнє завдання – забезпечити, надати, роздати спроможність розробляти проекти, їх реалізовувати ефективно,
всім можливим суб'єктам розвитку регіону. В першу чергу це, звичайно, органи місцевого самоврядування, в яких вже є свої кошти, з'явилися, так, які розробляють свої стратегії розвитку, які можуть сьогодні такі проекти проривні в себе робити, але немає кадрів, немає спроможності цю роботу здійснювати якісно, і, власне, агенція повинна цим зайнятися. Сьогодні такою роботою займаються, звичайно, програми технічної допомоги, які накрили всю країну, в тому числі програма «Юліт». Робиться непогано, але, на нашу думку, такі програми, вони приходять з певною метою, вони мають свій початок, свій кінець, а регіонам жити далі, і ця робота, вона не є тимчасовою. Це постійна робота, яка повинна постійно вестись. Тому саме для цього агенції, саме цією діяльністю агенції можуть займатися. Решта завдань на слайді. Наступний слайд, будь ласка, останній слайд. Це той слайд, це та функція, яка, власне, може дозволити агенції значною мірою заробити певні кошти. Це надання певних послуг, хоча і тут я вважаю, що якщо регіон зацікавлений в якісному залученні інвестицій, якщо регіон зацікавлений в якісній промоції експортного потенціалу свого, в наданню послуг з розвитку малого середнього бізнесу, він повинен за ці речі заплатити, за таку діяльність. Наступний слайд, будь ласка. Тепер щодо ситуації, яка є зі створенням агенції станом на сьогодні. Наскільки нам відомо, хоча ситуація, в принципі, змінюється досить динамічно, 22 області прийняли рішення, в 17 зареєстровано, лише в 13 областях агенції створені відповідно до закону про засади державної регіональної політики. Ось є мапа таким жовтим кольором, ті агенції, які створені не у відповідності до вимог законодавства. Наступний слайд, будь ласка. Олена Анатоліївна сказала вже про ключові проблеми в процесі створення агенції. Це, власне, нерозуміння мети, завдань і функцій. Так? Це, ми також спостерігаємо конкуренцію між групами впливу на обласному рівні щодо формального і неформального контролю. І це, власне, слабке фінансове забезпечення діяльності агенції. Наступний слайд. Які ключові виклики перед обласними органами влади, перед самими агенціями? Перший ключовий виклик полягає в тому, що фінансування регіонального розвитку здійснюється виключно на ремонт, реконструкцію соціальної бюджетної інфраструктури. Василь Кашевський про це дуже яскраво заявив. Стратегії регіонального розвитку чи регіональні стратегії розвитку мають дуже багато інших завдань, спрямованих на конкурентну спроможність, на інновації, на людський капітал. Ми побачили сьогодні на презентації, що такі заходи не фінансуються. На мою думку, це моя особиста думка, якщо не зміниться ситуація і підхід розуміння розвитку в бік того, що потрібно спрямовувати кошти на фінансування завдань, важливих завдань стратегії інших, ніж підтримка локальної, поточних якихось вирішення локальних проблем, для агенції регіонального розвитку не має місця сьогодні в регіоні. Тому що агенції не потрібні для такої роботи. Органи місцевого самоврядування, як було сказано, опускається їм інформація про давайте проекти, вони дають проекти, які вміють робити, а замовити технічну документацію на той чи інший об'єкт, в принципі, не складно. Яка роль тоді агенції? Агенція не має ролі. Так? Якщо ми говоримо про інвестиції в фізичний капітал, вона може бути, звичайно, але вона досить обмежена. Наступний слайд. Ну, тут приклад того, які напрямки регіональної політики фінансуються в Європейському Союзі. Так? Європейський Союз визначив для себе три ключові напрямки інвестування. Це розумне, стале, всеохоплююче зростання. Да? І ми бачимо, це дослідження інновації, це інформаційні-комунікаційні технології, це конкурентоспроможний малий і середній бізнес і так далі, і так далі. Це не є соціальна лише інфраструктура і фізичний капітал. Тут є абсолютно всі різні напрями місцевого регіонального розвитку. Наступний слайд. Останній слайд. Ну, власне, те, що я вже сказав,
поки на обласному рівні не з'явиться розуміння, що конкурентна спроможність – це інвестиції у мобілізацію всіх заінтересованих сторін навколо завдань стратегії, розвиток людських ресурсів, створення інфраструктури підтримки малого середнього бізнесу, створення привабливого іміджу регіону, впровадження інновацій, робота з сільськими територіями, фінансові інструменти для сільських територій, для малого середнього бізнесу, розвиток управлінської спроможності, агенції не запрацюють і не матимуть шанси на існування. Дякую. Дякую, Юрій Іванович. Шановні колеги, ми всі презентації, які будуть сьогодні лунати зі студії, розмістимо на сайті Всеукраїнської асоціації регіонних обласних рад, і ви зможете їх потім використати в практичній роботі, бо надходять уже повідомлення з проханням надіслати презентацію. Все буде розміщено, і презентація пана Василя, пана Юрія, і решта інформації, яка сьогодні пролунає, буде для вас доступною. Анатолій Федорович Ткачук, хотів би, щоб ви взяли участь у дискусії, скажу так, почути вашу точку зору. Будь ласка. Добрий день, шановне товариство. Звичайно, дуже сумно було дивитися на презентацію, яку пан Василь показував. І я вам хочу сказати, що дуже часто ми не бачимо важливого, яке є за там 10 метрів, а думаємо, що є важливе те, що є тут перед очима. І думаємо, що там 2 мільйони чи 5 мільйонів в ремонт і урочисте відкриття ФАПу в селі, яке, на жаль, з ФАПом чи без ФАПу через деякий час перестане існувати, є важливішим від того, щоб проінвестувати ці гроші в юридичну очистку, а часом і фізичну очистку території, де колись були розміщені якісь підприємства чи ці ж самі колгоспні двори. І щоб виставити цю площадку потім під інвестицію. Наприклад, сьогодні в Україні дуже багато є бажаючих розміщувати виробництво, яке орієнтоване в Європу. Зокрема, саме легке виробництво – це швейне виробництво. І сьогодні шукають території, місця для розміщення таких фабрик. Так от, така очистка і створення там уже за рахунок інвестора фабрики на 150 осіб дає 2 мільйони податку на доходи фізичних осіб у місцеву громаду. Чому сьогодні, завтра і післязавтра? Це 18 мільйонів заробітної плати, фонд заробітної плати 18 мільйонів. Частина з цих грошей відразу будуть потрачені у тій же громаді, тому що люди закуповують продукти, і ці продукти будуть закуплені в основному у приватних підприємців місцевих, які платять єдиний податок 100% у місцевий бюджет. І таким чином ми отримаємо мультиплікацію річного доходу не 2 мільйони, а значно більше. І зможемо вирішувати питання через деякий час і ФАПу, і дитячого садка, тому що робочі місця закріплюють людей в цій території і зупиняють деградацію цієї території. Тому ми повинні для себе зрозуміти, що для нас важливіше – мати забіг на довгу дистанцію і довго жити, чи красиво щось відкрити, а потім стати перед фактом, що це тепер нікому не потрібно. Тобто я би хотів, щоб ми, коли думаємо про проекти, дивилися на те, що відбулося в бюджетній сфері. Те ж саме області мають 10% податку на прибуток юридичних осіб, які залишаються в області. Тому, якщо є проект, який стимулює відкриття там підприємства юридичної особи, це уже додатковий ресурс, який буде працювати завтра і післязавтра. Прямий ресурс – податок на прибуток в область, податок на доходи фізичних осіб у конкретну громаду, податок на додану вартість у загальноукраїнський бюджет. Таким чином ми створюємо оцю синергію зацікавленості різних рівнів управління.
Тому я би звернув увагу саме на такі проекти і саме подання таких проектів на фінансування Державного фонду регіонального розвитку. Тому що може відбутися так, як свій час відбулося із реформою 1990 року. Хто забув чи був дуже юний в ті часи, я нагадаю, що тоді був прийнятий закон про місцеві ради народних депутатів, місцеве та регіональне самоврядування, за яким всі місцеві ради отримали базового рівня однакові повноваження. Але виявилося, що одні користуються повноваженнями, можуть користуватися, інші не користуються. Через деякий час ці повноваження почали переходити на вищий рівень. Тому що якщо ви не користуєтеся, значить ви не спроможні цим скористуватися. І повноваження забирають. Так діє будь-яка система державного управління в будь-якій країні. Тому якщо ми сьогодні не зможемо ефективно використовувати кошти Державного фонду регіонального розвитку на розвиткові проекти, завтра цього фонду не буде. Кошти знову будуть сконцентровані в міністерствах, і треба буде з областей їздити в Київ, і не завжди в порожньому, щоб отримувати ці кошти. Це є серйозний ризик, який не враховувати не можна. Ну і ще одна річ. Я хочу сказати, що, в принципі, тут пані Олена говорила, тому що всі кажуть, що законодавство в нас недосконале. Законодавство удосконалюється. Але є два підходи до застосування законодавства. Перший підхід – знайти причини, чому не можна зробити правильно. А другий підхід – знайти способи зробити правильно. Тому я вважаю, що в нас має бути мотивація якраз друга – знайти способи, як зробити правильно. І я вам, як юрист практикуючий, скажу, що в нас законодавство таке різноманітне, таке широке, що завжди можна знайти спосіб, як правильно зробити, і щоб від цього ми мали розвиток, ну і мали свої, як пан Василь казав, електоральні уподобання чи електоральну підтримку. Мені здається, що в такому ключі варто було би рухатись. Що стосується агенції, я вам скажу відверто, да, ми багато років просували ідею агенції, але ніде в світі немає такого прикладу, щоб всі агенції, які були створені, всі вони прекрасно працюють. Немає і не буде. Тому що є частина людей, які вважають місією розвиток території, а якщо під цю місію вони ще мають підтримку місцевих органів влади і зарплату, тоді є класний результат. Є люди, для яких це заробітчанство, тому ніякого результату не буде. Тому з одного боку, треба, щоб ми в області розуміли свою високу місію, розвиток своєї території, і під цю високу місію шукали людей і давали їм можливість почати працювати. Тому що не можна сьогодні прийняти людину там директором агенції, не дати йому фінансування, а післязавтра сказати, та він нічого не зробив, агенція не спрацювала. Дякую. Дякую, Анатолій Федорович. Я звертаюсь до колег-експертів, хто хоче ще прийняти участь. Будь ласка, Василь Миколаївич Федюк. Дуже дякую. Я хотів особливу увагу звернути на інвестиційну складову, оскільки зараз всі ми розуміємо, що практично кожен регіон відчуває густу нестачу інвестиційних ресурсів. В той же час ми бачимо, що, наприклад, Державний фонд регіонального розвитку має собою пряму норму підтримувати інвестиційну інфраструктуру, наприклад, зокрема, індустріальні парки. В той же час, за останні три роки невеличка сума коштів була виділена всього-навсього на два індустріальні парки в Сумській області – це у Тростянці і в Шостці. А індустріальні парки в окремих регіонах, в окремих містах мають певну інвестиційну привабливість і в разі їх облаштування могли би слугувати якраз місцем
притягнення інвестицій, як вітчизняних, так само і іноземних інвестицій. І зрештою, сама філософія Державного фонду регіонального розвитку полягає в тому, щоб готувати, подавати і реалізовувати проекти, які створюють насамперед умови для економічного розвитку, а вже через економічний розвиток, за рахунок того, що будуть генеровані нові надходження до місцевих бюджетів, вирішувати питання розвитку соціальної інфраструктури, соціальні потреби і так далі. На жаль, це все ми маємо в спотвореному вигляді, і кошти на практично майже основною мірою використовуються виключно на соціальні потреби. Більше того, вони, як було заявлено в презентації, розпорошуються на дуже дрібні проекти і таким чином не можуть, не мають якогось особливого значення для регіонального розвитку. Що стосується агенцій, ну, можна подивитися приклад Республіки Польща, зокрема. Там є потужні агенції регіонального розвитку, а в складі, по суті, справи кожної агенції регіонального розвитку, як правило, існує ще агенція по залученню прямих іноземних інвестицій. Вони фінансуються виключно із бюджетів обласної, ну, обласного маршалка, тобто з обласного бюджету. Але що дає функціонування таких агенцій по залученню інвестицій? Ну, на прикладі Поморського воєводства, я можу сказати. За 5 років реалізовано 55 проєктів, тобто залучено коштів для реалізації 55 проєктів, створено 8,5 тисяч робочих місць. Це сотні мільйонів доларів, які залучила агенція по сприянню інвестиціям в польському воєводстві так, для розвитку цього регіону. Вражаючі показники. І така картина практично вона характерна для кожного регіону Польщі. Отже, мова йде про те, що раціональне використання ресурсів Державного фонду регіонального розвитку може допомогти створити необхідну інвестиційну інфраструктуру, інфраструктуру підтримки малого і середнього бізнесу з тим, щоб в регіон приходили нові технології, впроваджувалися інновації, залучалися значні інвестиції, посилювалася експортна спроможність цього регіону. І це все буде тоді справді допомагати регіону виходити на нові показники конкурентної спроможності. Це, власне, те, що ми би хотіли досягти завдяки новій регіональній політиці. Дякую. Дякую. Олександр Олексійович Дудка. І переходимо до, готуйтесь до запитань. Хто хоче коментар якийсь надати з регіонів чи інформацію, будь ласка, давайте нам сигнал. І після виступу Олександра Олексійовича ми готові включати по черзі в області. Будь ласка. Ну, у мене буде, по суті, не виступ, а невеличкий коментар, тому що виступів було багато, і вони були достатньо критичними. Я вважаю, що всі присутні на цьому, в цій телеконференції розуміють, що агенції регіонального розвитку потрібні, що процес їх створення і організації роботи йде складно, але все ж таки декілька таких позитивних моментів я хотів би відобразити. Коли ми готували журнал, а я ще є координатором мережі Регіонет, і ми видаємо журнал «Стратегії розвитку», то у грудні ми змогли зібрати інформацію лише про 11 агенцій. І я думаю, що багато з вас вже читали цей журнал. А вже у квітні ми нарахували їх 17, і Юрій Іванович вам продемонстрував таку карту. І хочу вам сказати, що це не лише зростання кількісне, але й якісне, тому що вчора я брав участь у зібранні представників двох таких агенцій на Донбасі, Луганська область і Донецька область. Вони мають діючі агенції регіонального розвитку. І те зібрання, в якому я брав участь, воно продемонструвало реальну спроможність до роботи цих агенцій, бачення своєї перспективи і лише невеличка така інформація, яка повинна і здивувати, і порадувати всіх наших присутніх на цій телеконференції учасників. Луганська обласна державна адміністрація виділила на 2018 рік для роботи своєї агенції регіонального розвитку 2,5 мільйони гривень. То я гадаю, що це якраз той обсяг, ну, такий
першочергових обсягів фінансування необхідних для організації дієспроможного і потужної агенції регіонального розвитку. І те, що я побачив, є люди, є фінансування, є бачення перспективи, і я впевнений, що будуть результати. Дякую. Дякую, Олександр Олексійович. Шановні колеги, готові до дискусії. Будь ласка, давайте нам інформацію, хто готовий підключитися до нашої студії і задавати чи запитання учасникам, які знаходяться в студії, чи дати якийсь коментар, чи інформацію з місць. Будь ласка. Вінниця? Да, можу бути Вінниця, якщо дозволите. Будь ласка, Вінниця. Доброго дня студії, доброго дня всім, хто є сьогодні в цьому онлайн-зв'язку. Я дуже, до речі, дякую всім і проєкту «Юліти», і Мінрегіону, і, безумовно, організаторам асоціації. Хочу сказати, що тематика по агенціям, вона є досить таки актуальна, можливо, через те, що я представляю агенцію регіонального розвитку Вінницької області. І інформація і Василя Кшевського, і Юри Третяка, і Олександра Дудутки, вони, ну, надзвичайно в тему попадають, але є певний такий нюанс, якщо дозволити, скажу, зі сторони того, хто безпосередньо в цьому кріслі, якщо так можна сказати. Ми знаємо, що люба структура, та яка виконує певну державні функції або функції, пов'язані з регіональним розвитком, взагалі-то вони якби, ну, більш-менш стабільними. Ми говоримо про управління, про, наприклад, якщо ті офіси реформ, які зараз є в регіонах, вони всі знають, що до 2020 року вони стабільно мають зарплату, мають офіс і мають певні завдання, і під них саме головне кошти. Це саме може бути департамент любий чи будь-яка інституція. Що говорити про агенцію, чим якби вона особлива, це те, що агенції не мають в деяких регіонах навіть на півроку стабільного фінансування офісу і, ну, безумовно, тої зарплати, яка вимагає той ентузіазм, як ви кажете, те бажання, тому що на ентузіазмі голому теж, ну, місяць-два-три можна протриматися. Якщо говорити з точки зору як громадська організація, яка мала би сама для себе якби шукати виходи, то ми не прибуткова. І досвід роботи в громадських організаціях, я думаю, це підтвердить, ну, і Анатолій Ткачук, що груба громадська організація, вона має певну історію розвитку. Це може бути 10 років, коли вона вже стабільна, може отримати великі гранти і мати в штаті людей. А так громадські організації, вони в основному, там більшість волонтерів, вони пишуть гранти і в основному під них працюють. Може бути несистемно. Сьогодні одна тематика, завтра інша тематика, а вже коли це системний напрямок регіональний розвиток, то це інколи громадські організації проходять дуже багато років еволюції, деякі не доживають. І те саме, що в Польщі ви наводили приклад, там агенції спочатку до входження в Європейський Союз десятки років ми теж співпрацюємо з ними, вони теж отримували в основному фінансування з органів влади і теж не мали таких яскравих можливостей створювати інвестиційні агенції при собі чи відділи, не мали можливість робити технопарки, індустріальні парки, тобто всю цю інфраструктуру для малого і великого бізнесу, тільки після входження в Європейський Союз, де була можливість їм отримувати гроші, тоді пішов цей розвиток. Яка ситуація в Україні з нашими агенціями? То ми, я вже говорила, як громадські організації, ми, по-перше, тільки створені, ми не маємо досвіду, ми не маємо ресурсу, який для нас міг би бути. Ми до того всього ще і не маємо певного терміну, наприклад, як конкурс проходить, 3 роки має бути для громадських організацій. Ну, я не говорю про ДФРР, ДФРР взагалі не підтримує напрямки такі, як агенції, ми двічі подаємо вже проєкт по розвитку агенції регіонального розвитку на конкурс. На жаль, такого немає. Він якби розвитковий, але сьогодні озвучили це питання. Тому тут я думаю, що дуже важливо було все ж таки поки що на рівні міністерства, і я звертаюся до цього, якщо можливо, говорити з донорами, можливо, вести таку політику рекомендацій надалі рекомендації, ну ніяк ми не пройдемо цей шлях, це має бути певна освіта, зміна в свідомості, щоб і ДФРР проєкти ці підтримували на розвиток агенції, на адміністрування, щоб теж було передбачено, наприклад, для агенції кошти.
По стратегії це взагалі круто, але коли люди, наприклад, там на зарплаті мінімальній чи ще якісь, є 4 людини, і де це не структурний підрозділ адміністрації, впустити, щоб тебе слухали відділи, надавали тобі інформацію для того, щоб можна було стратегії коригувати, актуалізовувати, моніторити. Це, безумовно, тут на рівні регіону, я не знаю, чесно говоря, це цікава пропозиція, але я поки що не бачу шляхів вирішення на це. Ось те, що я якби бачу, я не хочу сказати, що ми жаліємося, ми, безумовно, працюємо. Але це, на жаль, не той результат, який, можливо, би очікував міністерство, ну, уряд взагалі. І не той, мабуть, що регіони. Поки що мало розуміється, що таке агенції. Дякую вам. Я для коментаря. Дякую вам. Я для коментаря пану Анатолію дам можливість зараз, будь ласка, перекочу. На жаль, немає зараз цього є роздруковки. Хотів подивитися, скільки на депозитах лежать грошей у вашій області. Але загалом цифра така: на 1 лютого цього року, тобто коли не були ще податки сплачені, обласні бюджети тримали на депозитах 2,8 мільярда. Зараз та цифра вже зросла вдвічі. Десь. Тому мені здається, що лише на відсотки від депозитів кожна область може утримати свою агенцію до того етапу, поки вона почне працювати так, як слід. Тому що не можна все перекладати на донорів. Тому що донори достатньо багато так допомагають Україні, ну, як має бути межа. Ну, а з іншого боку, пані Олена підкаже, що ми там в змінах до законодавства дещо закладаємо. Да, дякую. Дійсно, там по тим зауваженням, ну, по тим пропозиціям, що ви тільки що озвучили, дійсно, ми можемо певним чином підкоригувати, змінити законодавство, щоб допомогти вам розібратися із засновниками, розібратися із платними послугами, розібратися зі своїми власними функціями. Звичайно, ми не можемо вам допомогти, щоб вас слухали у відділах обласної державної адміністрації. Але все, що стосується упорядкування роботи засновників, розширення можливостей залучення в засновниках додаткових установ, організацій, таких як місцевих рад, розширення можливостей по участі в моніторингу проєктів, що фінансуються за рахунок коштів ДФРР, а це передбачає додаткове фінансування на здійснення цього моніторингу. І пан Юрій сьогодні говорив про те, що ми зараз розглядаємо можливість запровадити певне цільове фінансування тих установ, тих агенцій регіонального розвитку, які зможуть забезпечити в регіонах моніторинг стану реалізації проєктів, які фінансуються у тому числі за кошти Державного фонду регіонального розвитку, а також секторальної бюджетної підтримки Європейського Союзу. Ми в межах податкового кодексу ми фіксуємо той момент, що агенції регіонального розвитку можуть надавати платні послуги, тобто ця можливість як небюджетні організації вам надана. Є певні зміни по принципам, по функціоналу, те, що стосується роботи агенції. Я думаю, що ці законодавчі зміни найближчим часом вже будуть направлені регіонам, і ми зможемо і з вашою участю більш предметно над ними попрацювати. Хочу подякувати Вінницькій агенції регіонального розвитку, тому що якраз формування цього блоку питань, що стосується роботи агенції регіонального розвитку в змінах до закону, були здійснені за активної їх участі. Дякую. Дякую. Житомирська область. Да, готовий. Да, будь ласка, ми вас чуємо. Да, дякую, шановний пан голово, шановні учасники. Ну, я хочу з одного боку доєднатися до слів колег. З іншого боку, в Житомирській області нам надали фінансування на діяльність агенції фактично на рік. Вже ми працюємо 9 місяців. Дійсно, була непроста процедура отримання цього фінансування. І відсутність сталого довгострокового фінансування, ну, це певний стрес. І основна проблема, яка є, це найм працівників на довгий термін. Тобто сформувати
довгостроково боєздатний колектив досить важко. З іншого боку, ну, у нас є певні успіхи. Ми розгодили співпрацю, підписали меморандуми про співпрацю з 30 ОТГ. Зараз завершуємо підписання меморандумів з містами обласного значення, які можуть бути основними реципієнтами інвестиційних проєктів. Основний акцент в діяльності агенції відповідно до завдання губернатора пов'язаний з залученням інвестицій. Відповідно, зараз ми напрацювали певну базу інвестиційних проєктів, налагодили співпрацю з Ukraine Invest. Зараз супроводжуємо 5 інвестиційних проєктів по побудові гідроелектростанцій, по норковим фермам, побудові сонячних електростанцій та початку виробництва. Стосовно грантової підтримки, я можу сказати, що ми подали більше 20 проєктів. Ну, фактично на 20 проєктів ми отримали 18 відмов. Два проєкти було підтримано. Один – це Senior Expert Service, німецький проєкт. До нас приїжджав німецький експерт, який допомагав розробити інвестиційну стратегію. А другий проєкт, буквально сьогодні я отримав підтвердження, що Polish Aid готовий підтримати проєкт по розробці 15 комплексних інвестиційних пропозицій для 15 ОТГ. Ну, тобто донори так чи інакше дивляться, що агенція створена менше року назад, і це дійсно перепона наразі в отриманні фінансування. І ми намагалися подавати грантові проекти, в тому числі з партнерськими громадськими організаціями, ну, але результативність 18 з 20 відмов, тільки два проекти фактично було підтримані, при тому, що Polish Aid, у них є спеціальна програма з підтримки конкурентоздатності регіонів, тобто це їх профільна програма і вони нею опікуються. Тому було б цікаво дійсно почути експертів, пана Ткачука і Третяка, як вони, можливо, порекомендували би агенціям і куди подавати проекти для того, щоб ми дійсно могли отримувати грантові кошти на фінансування наших проєктів. Стосовно надання послуг платних, я можу компетентно сказати, так як я власник консалтингової компанії, більше 10 років надаю послуги клієнтам. Ну, ключове питання тут таке, якщо ці послуги може надати бізнес, чому їх мають надавати агенції? Тобто ми маємо партнерські відносини з адвокатськими об'єднаннями, місцевими, загальноукраїнськими, з маркетинговими фірмами, тобто в чому конкурентна перевага регіону? От я зараз з вами спілкуюся з Катовіце, Польща, і годину назад спілкувався з колегою з місцевої агенції розвою. Вони надають безкоштовні послуги. Тобто, якщо ми маємо надавати ці послуги платно, то ми певним чином все-таки будемо програвати конкурентну боротьбу іншим державам. Хоча, ну, після змін в типове положення про агенції і після приведення наших положень у відповідності до цих змін, ну, ми можемо надавати ці послуги. От, власне, такі коментарі, і дякую за надану можливість, і те, що піднімається це питання сталого фінансування Агенції регіонального розвитку. Дякую. Дякую вам, пане Юрію, будь ласка. Так, дякую, пане Артем, за запитання. Я думаю, що інформацію щодо можливості фінансування діяльності, ну, вона взагалі є в інтернеті, я не буду зараз називати ті чи інші програми, її дуже багато в інтернеті. Черкаська обласна адміністрація публікує, департамент економіки щомісяця роблять такий аналіз, багато інших джерел. Я хотів сказати, що для того, щоб агенція могла змагатися за якісь кошти ефективно, потрібно все ж таки її створити спочатку і навчити людей мати певну внутрішню експертизу з тих чи інших питань, щоб надавати послуги платно чи безплатно. Так, щоб власне якість проєктних заявок підвищилася, ну не 18 з 20, а можливо там 10 з 10.
Тобто треба якийсь час, рік, два, можливо, три, для того, щоб цю експертизу створити. І, власне, тому ми сьогодні включилися з обласними радами, які в тому числі приймають рішення про фінансування агенції. Ми знаємо, що є області, в яких вже створені були такі команди, вони були залучені з ринку, дуже якісні люди, але, на жаль, обласна рада тою чи іншою мірою чомусь не розуміла завдань агенції, не розуміла, чим займається агенція, і не виділяла кошти, чи виділяла їх там значно менше, ніж потрібно. Тому мені здається, що треба трішки перевернути цю тему з ніг на голову, з голови на ноги поставити, перепрошую. Тобто ми повинні спочатку створити, відібрати якісних людей на конкурсних засадах, запропонувати абсолютно конкурентні заробітні плати для того, щоб отримати певний результат. І тоді цей результат буде помножений, ну я не хочу гадати, але на 10 точно. В 10 разів ці кошти будуть збільшені, які були інвестовані в агенцію, вони будуть збільшені тою чи іншою вигодою, отриманою завдяки діяльності агенції. Я в цьому абсолютно переконаний. Дякую. Кіровоградщина на зв'язку також є. Доброго дня. Як такових запитань немає, всі питання актуальні насправді, і я вважаю, що питання фінансування агенції повинно вирішуватися на державному рівні, в першу чергу, а потім вже давати можливість заробляти власні кошти агенції. Така моя позиція. Дякую. Дякую. Львівщина. Доброго дня, колеги. Оскільки агенції в нас немає створеної і перспективи як такої, поки що ми її не бачимо, перспективи власне створення, тому запитань немає, а підняте питання є важливе в контексті функціонування і, ну, і зокрема фінансування цієї організації. Дякую. Дякую. Хмельницька область. Сергій Іванович, добрий день, учасники в студії. Знаєте, я думаю, що дякую взагалі за підняте питання. Питання агенції регіонального розвитку, я думаю, дуже актуальне. І два роки тому, коли агенції регіонального розвитку були створені, в когось, я не знаю, економічними, в когось не зовсім, тобто де створили засновники обласні ради, обласні адміністрації, напевно, так треба на державному рівні вирішити питання перших років фінансування. Тобто перші роки фінансування, поки агенції навчаться заробляти кошти для того, щоб фінансувати. Той аналіз деферерівських проєктів, який не зовсім позитивний. Ми знаємо, що на деферерівські навіть кошти, на ті кошти, які держава виділяє, ми завжди маємо активні проєкти від громад, від територій, від областей. Це не тільки в нас, але й в цій аналогічній ситуації. Я думаю, що агенції потрібно не просто розпочати їх на державному рівні фінансування і співфінансування з місцевих бюджетів. Потрібно їх провести активне навчання тих людей, централізоване навчання тих людей, тому що в окремих регіонах, можливо, просто не бути фахівців, які можуть взяти до себе. У нас, на жаль, створена агенція, але ефективності роботи немає, поки що не працює. Тобто дякую за ту інформацію, яку сьогодні мав можливість поділити. Використаємо інформацію, тому що ми пропоную на державному рівні навчання і на державному рівні підготовки. Дякую, Михайло Васильович. Почули, зафіксували, да, ваші пропозиції. Черкаська область. Сергій Іванович, запитань немає. Дякуємо за те, що відзначали роботу Черкаської області сьогодні. Дякую, не зупиняйтесь. Да. Чернівецька область. Доброго дня, шановна студія, шановний Іванович. Ви чуєте мене добре, так? Добре, чуємо вас. Чернівецька обласна рада ще два роки тому, після постанови Кабінету міністрів, прийняла рішення про створення агенції регіонального розвитку. Не знаю, чому нас відносять до областей, які неправильно оформили, все це була дотримана процедура.
Обласна державна адміністрація до цього часу ще не подала свою заявку про бажання вступити в агенції регіонального розвитку. У нас є такі громадські організації, як в тому числі є університет, економічний факультет, юридичний факультет та інші громадські організації, які мають величезний досвід по роботі щодо отримання грантів і написання проєктів, які входять в агенцію регіонального розвитку згідно тих пропозицій, які були надані від Міністерства регіонального розвитку. Ми на останній сесії змінили деякі пункти в рішення обласної ради щодо створення агенції регіонального розвитку на вимогу обласної державної адміністрації щодо не співзасновники, а засновники, щоб обласна державна адміністрація була засновниками. Тобто чекаємо, що найближчим часом адміністрація також вступить в агенцію регіонального розвитку. Дякую, Іван Миколаївич. Дякую. Дякую вам. Дякую. Чернігівська область. Є на зв'язку? Чернігівська область. Приступив до виконання обов'язків 7 травня. До цього працювала команда. Є приміщення, є обладнання завдяки польській допомозі, є певне фінансування. Але зараз відбувається зміна команди, попередня команда відходить зараз. Тобто вирішене питання по приміщенню, зроблено ремонт, отримали оргтехніку, там комп'ютери завдяки польській допомозі, виділено фінансування, зараз працюємо над формуванням команди, напрацьовуємо по проєктах, працюємо, вчора спілкувалися по флобізу. Тобто зараз якраз стадія формування команди. Робимо планування, робимо аудит, передивляємось кошторис, тобто на стадії, скажімо так, формування роботи. Дякуємо, успіхів вам бажаємо. Дякую. Скажіть, будь ласка, з областей, які не підключалися, є ще бажаючі взяти участь в дискусії? Прошу вашого сигналу. Рівно, дозвольте. Да, будь ласка, безумовно, чуємо вас гарно. Добре. Дякую. Перш за все, хочу подякувати за таку можливість поспілкуватися з колегами з інших областей і шановною студією. Дуже гарні презентації і багато нового сьогодні можна було би взяти з цієї інформації. В Рівненській області створена агенція регіонального розвитку. Засновниками є Рівненська обласна державна адміністрація, Рівненська обласна рада. В березні було сформовано наглядову раду, так само за принципом 50% адміністрація, 50% депутати обласної ради і керівництва. Ми обрали одноголосно керівника, молодий перспективний чоловік, який має таке, скажімо, сучасне бачення залучення і інвестицій, і кредитних ресурсів, і міжнародної технічної допомоги. І очікуємо, що найближчим часом, як сказав, в березні почалась робота, ми вже будемо мати перші результати. І хотів би на завершення побажати, щоб такі відеозустрічі стали традиційними на різні теми і різні питання, бо цікаво було послухати і поспілкуватися. Дякую, доповідь завершую. Дякую вам за інформацію. Ще є бажаючі? Була інформація начебто з Донецької області. Донецька область є підключена зараз? Є зв'язок з вами? Добрий день, Сергій Іванович, у нас питань нема. Дякую, що слухали. Шановні колеги, якщо бажаючих більше немає, бажаючих прийняти в дискусії, то я хочу подякувати, по-перше, всім, хто знаходиться в студії тут у Києві, Українській асоціації районних обласних рад, і хочу подякувати всім вам, хто сьогодні прийняв участь в нашій селекторній нараді. Почув пропозицію, ми її попередньо обговорювали,
я думаю, будемо звертатися до керівництва Мінрегіону і, Юрій Іванович, до вас, з тим, щоб дійсно такі зустрічі були системними. І ми використовували технічні можливості студії, яка створена і може працювати дійсно на різні теми. Ми можемо запрошувати експертів, визначатися, і це зекономить і час, і отримуємо зворотній зв'язок і необхідну інформацію з тим, щоб вірні приймати рішення на тут на центральному рівні і в регіонах. Тому, шановні колеги, я звертаюся в першу чергу до голів обласних рад, до представників виконавчих апаратів і голів агенцій, всіх, хто знаходиться в студіях. Давайте пропозиції нам в секретаріат, які б ви хотіли, щоб ми теми розкрили через можливості селекторних нарад. Будемо разом з вами формувати порядок денний і відповідно запрошувати фахівців із міністерства і наших експертів з тим, щоб ми могли з вами спілкуватися. Думаю, що така форма роботи, вона ефективна, і якщо ми її будемо проводити системно, вона переросте і в якість. Тому, якщо бажання більше ні в кого немає прийняти участь, всім дякую за сьогоднішню розмову і бажаю всім успіхів. До побачення. Дякую.